Привіт, друзі! З вами Саша Матвєєв і ви знову на моєму youtube каналі. І сьогодні дуже корисна і цінна інформація для вас всіх, особливо для тих, хто планує зараз поїздку до Польщі і не знає, як це буде все з самоізоляцією. де знайти місце самоізоляції, як її провести. От багато таких питань люди мені в коментарях так само пишуть, що як, ми не знаємо, ну не можемо знайти місця, чи хостели приймають, чи готелі приймають, де можна знайти. От є цікава група в Фейсбук, це допомога мігрантам. Є хороша, адекватна людина Тарас Омелянський, який займається тими питаннями. Він допомагає людям в вирішенні. Різних питань, в тому числі самоізоляції. До нього можна телефонувати, нього можна писати в цю групу Facebook, задавати питання. Обов'язково він відповів. Хто не знає, що там, як там на рахунок самоізоляції в Польщі, немає коштів на самоізоляцію, бо якщо вам роботодавець не надає такої можливості, то треба самому шукати. І в цьому відео я якраз це все роз'ясню по статті Тараса Омелянського. Не забудьте підписатися на мій YouTube канал. Коментуйте, лайкайте, а також є ще група в телеграм-каналі, де так само люди допомагають один одному своїми порадами. В описі під відео ви знайдете всі посилання, які потрібні для того, щоб дізнатися більше. А зараз ближче до теми. Бачите, є людина Тарас Омелянський, який він допомагає мігрантам з України. І я думаю, що не тільки з України, якщо до нього звернуться. Є група в Фейсбуці, допомога мігрантам, є телефон, де можна зателефонувати і дізнатися більш детальніше. Можна в тій групі щось про ну відкоментувати, спитати, задати питання в коментарях. Він відповідно відповість, якщо буде знати. Людина займається цим так досить професійно, багато знає, багато допомагає. Люди до нього звертаються. Особисто я з ним не знайомий. Але читаючи, бачачи, що він робить, рекомендую його як хорошого спеціаліста в допомозі мігрантам в певних питаннях, які виникають. І тут от він робить одну цікаву статтю, де роз'яснює, як людям, які хочуть приїхати до Польщі, провести свою самоізоляцію безкоштовно. Тобто, держава, Польща надає таку можливість для людей, але для того треба мати певні обґрунтовані. Обґрунтовану інформацію, чому ви того не можете зробити, і вам там вже роз'яснять, як вам то зробити. Зараз я зачитаю. Бачите, перший пункт він описує Заходньо-Поморське воєводство, то він там знаходиться, він там, він там працює, знаходиться і відповідно описує в першу чергу Заходньо-Поморське воєводство. А потім в другому пункті описує цілу, цілу Польщу. Давайте ближче до того особам, що повинні проходити самоізоляцію в західнопоморському воєводстві, ще цін. Телефон 6037 777 02, чергова цілодобова інфолінія. Ви повинні звернутися за цим телефоном і обґрунтувати, довести, що ви не можете за власний рахунок виконати самоізоляцію з об'єктивних причин. Наприклад, ваші співмешканці не мають бажання піддавати самоізоляції з вами. Працедавець не може забезпечити самоізоляцію згідно вимог, сане і так далі після реєстрації ви отримуєте інструкції після перетину кордону. Ви будете скеровані до місця проведення самоізоляції Тут вулиця і місце. Другий пункт особам, які повинні проходити самоізоляцію в інших воєводствах Республіки Польща, спершу ви повинні знайти в інтернеті пов'ятова стація санітарно-епідеміологічна в тому місці, де ви маєте проходити самоізоляцію. Далі визначаєте номера телефонів чергових служб цієї установи пов'язаних з covid 19 за Цими номерами отримаєте інформацію щодо антикризового центру, який займається питаннями, пов'язаними з карантинними заходами. Далі контактуєте з цією службою. Ви повинні звернутися за цим телефоном і обґрунтувати, довести, що ви не можете за власний рахунок виконати самоізоляцію з об'єктивних причин. Наприклад, ваші співмешканці не мають бажання піддавати самоізоляції, з вами працедавець не може забезпечити самоізоляцію згідно вимог, санепідему і так далі. Після реєстрації ви отримаєте інструкції. Після перетину кордону ви будете скеровані до місця проведення самоізоляції. В випадку непорозумінь можете звертатися на цілодобову інфолінію щодо коронавірусу. 222 500 115. Будуть додаткові питання, то дзвоніть. 574 70 17 99 Я так розумію, це номер Тараса. Так, запам'ятали, та Тарас Млянський. Допомога мігрантам. Зразу кажу, це не реклама цього, цієї сторінки, бо невідомий я незнайомий з я Тарасом. Не спілкувалися, але реально час від часу слідкую за його постами, за його роботою. Дуже відповідальна, хороша, надійна людина. Важливо, хто має обов'язково проживати на самоізоляції, може використати можливість самоізолюватися за рахунок держави безкоштовно, з трьохразовим харчуванням. То можете звертатися з питаннями до модераторів групи або за телефоном 574 70 17 99. Відповідь на багаторазові прохання. Додаю фото з помешкання. Заздалегідь вибачаюсь перед бізнесменами і бізнесвумен, що хочуть заробити на біді і, проблеми, і проблемах заробітчан. Ну, Це він так вже трошки жартує. Тут, бачите, фотографії з тих. Квартир з тих хостелів, готелів, я не знаю, саме то на якісь пансіонати, як виглядають помешкання там. Ну, достатньо незле я жив в Польщі і в гірших умовах. Так що раджу тим, хто не може свідати ради в Польщі, є якісь питання термінові, нетермінові. Так само підписуйтесь на. Цю сторінку допомога мігрантам. Телефонуйте, пишіть в коментарях. Тарас Омелянський вам допоможе 100%. Я сподіваюся, що відео було корисним. Чекаю від вас підписок, лайків і коментарів. З вами Саша Матвієв. До зустрічі!